Вітаю вас на каналі Кіровоград. Найсвіжіші новини області у викладі кореспондентів «День за днем». У студії Яна Пісарєва і далі коротко про головне. До зими готуються влітку. Підприємство «Теплоенергетик» проводить реконструкцію. Вісті з полів. Кіровоградські аграрії цього року зібрали високий врожай. День дружби. Журналісти «День за днем» досліджували жіночу дружбу. Деталі у випуску. Теплоенергетик до зими практично готовий. Комунальне підприємство влаштувало масштабну реконструкцію. В котельні селища Нове, що вийшла з ладу, в лютому ведеться капітальний ремонт. А по місту вже відремонтували більше 600 метрів трубопроводів та замінили майже кілометр тепломереж. Тему продовжить Яна Семенюк. Ось цей генератор на теплоенергетику встановили за кошти інвестора. Якщо устаткування працюватиме успішно, в майбутньому придбають ще три аналогічних прилади. Войдемо в отопительний сезон, обов'язково з використанням цієї установки. Якщо все буде нормально, після відкладки технології, в следующем году, я думаю, ми вийдемо на повний цикл, і тоді буде суттєва економія. Увімкнуть у новому сезоні і відремонтовані парові котли. Працюють вони на газу, а це робить виробництво безвідходним. На цих котлах ми зробили пар. То есть сожгли газ, выработали пар. Паром выработали электроэнергию и отработанным паром еще нагрели воду на город. То есть сожгли тоже количество газа, при этом не только тепло сделали, а еще и электроэнергию выработали. Крім цього, на підприємстві відремонтували турбогенератор. Проведені роботи – це більше половини від запланованого на рік. Ми готуємося до зими і вже по всьому обладнанню практично в районі 60% у нас є готовність. Ну, это сложно, потому что посчитать задвижки, турбины, котлы и все это сложить в процентах, но ориентировочно порядка 60% от того, что мы должны отремонтировать. Тривають роботи і по Кіровограду. На них теплоенергетик вже витратив 5 мільйонів гривень. Для завершення потрібно ще два. Головна проблема – зношені труби. Їх міняти треба не метрами, а цілими вулицями. Вот, нам уже нужно менять не фрагментами, это мы должны все понимать, а улицами. Вот у нас проклятие – это две улицы, вернее три. Это Черновола, это Медведева и это Гагарина. И не только наша проблема, это проблема общая. Коштів на заміну магістрали як в міському бюджеті, так і у теплоенергетика немає. Та попри це на підприємстві обіцяють, опалювальний сезон розпочнуть вчасно. Яна Семенюк, Микола Головко, «День за днем». У новий концертний сезон оновлена. До кінця жовтня реконструюють і обласну філармонію. Нині у залах та коридорах замінюють опалювальну систему, яка відпрацювала більше 40 років. Завершити внутрішні роботи будівельники мають вже за місяць. До початку жовтня проведуть зовнішні мережі теплопостачання та вентиляційної системи. На усі роботи з державного бюджету витратять понад 2 мільйона гривень. Загалом же на розвиток території область отримала державну субвенцію у розмірі 48 мільйонів гривень. Ті кошти, які були направлені в якості субвенції, вони в першу чергу направляються на ті об'єкти соціальної інфраструктури, які на виконання соціальних ініціатив президента мають задовольняти потреби населення в доступу до об'єктів культури, для підготовки шкіл до нового навчального року і для відповідного оживлення будівельної галузі. Кіровоградщина завершила збір ранніх зернових. Аграрії зібрали 1 600 000 тонн зерна. Мільйон з них – озимої пшениці. Про це повідомив директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Сергій Шевченко. За словами посадовця, врожаю вистачить для формування необхідних запасів збіжжя для області. Також через високий врожай вже знизилась ціна на борошно. Відтак, власники хлібозаводів мають передивитися і ціни на хліб, вважає чиновник. Натомість в області з кожним роком зменшуються площі нових лісових насаджень. Це пов'язано з повільною передачею земель під заліснення, говорять лісівники. Якщо той рік лісові господарства засадили 1300 гектарів молодого лісу, то наступного площі заліснення зменшиться на 400 гектарів. Тим не менш, створення нових лісів та збереження існуючих залишається пріоритетом для лісівників. Особливо це стосується попередження пожеж. Щоб попередити пожежі, на наших підприємствах цього року встановлено ще додатково дві відеоспостережні системи. Вони дають змогу оперативно реагувати на випадки загорання і швидко ліквідовувати їх. Цього року встановили відеоспостереження Світловодський і Онуфріївський лісгосп.
Управління надзвичайних ситуацій оголосило список місць, де відпочивати безпечно. Всього в області таких зон для масового відпочинку нарахували 25. Створюючи рейтинг, надзвичайники перевіряли відповідність пляжів до вимог українського законодавства та перевіряли наявність угод у власників на аварійно-рятувальне обслуговування. Найбільше пощастило жителям Петрівського району. В них аж 10 місць, куди можна піти відпочивати і не перейматися за своє здоров'я. На другому місці – Олександрійський район, 6 облаштованих пляжів. На третьому – Світловодський із 2 зонами відпочинку. У Кіровограді нормам відповідає лише база «Гірник». Не май 100 карбованців, а май 100 друзів. 30 липня у світі відзначають Міжнародний день дружби. Свято започатковано Генеральною асамблеєю ООН 2 роки тому. Стрімко набирає популярності. Про дружбу, зокрема жіночу, у матеріалі Маргарити Гетман. Жанна та Вікторія розповідають, товаришують вже 10 років. Вважають, їм пощастило. Познайомились ще у першому класі і досі нерозлучні. Нас посадили за одну парту, і з того часу ми так разом і дружимо, разом вчили в школі, і разом поступили в одне учебне вище заведення. Вот, так. І навіть працювали разом. Так як ми дуже давно спілкуємося, я з впевненістю можу сказати, що Жанна – моя краща подруга. Я теж можу сказати, що Віка – моя краща подруга. І неправда, то, що жінської дружби не буває. Алінка та Арінка теж подруги, у них чимало спільних інтересів. Кажуть, разом граються майже щодня. І хоча їм лише по 9 років, впевнені, їх дружба така ж міцна. Ми сусідки та друзі дружимо з 5 років. Плітемо з бісеру, катаємося на велосипеді. Я дуже скучаю за Арінкою, коли вона їде в село. Потреба у дружньому спілкуванні є у всіх, наголошує психолог Тетяна Тимофієва. Говорить, обов'язковими складовими дружби є довіра, підтримка та взаємність. Каждый человек имеет возможность по-разному открываться в дружбе, по-разному открываться другому человеку. Здесь зависит от личностных ценностей и, естественно, от духовного аспекта. А ще зараз моді шукати товаришів в інтернеті. І з розвитком соціальних мереж це стає все популярнішим. Існує думка, що ця дружба не може бути серйозною. Але учасники такого спілкування та психологи так не вважають. У меня есть интернет-подруга, которую зовут так же, как и меня, Росита. Мы с ней общаемся давно уже. Она из России. Хоть мы и ни разу не виделись, нам интересно общаться. Интернет-дружба, естественно, считается дружбой. Она ничем не отличается от личностных характеров. Более того, интернет-дружба, она возможна для людей, которые открыты. И интернет-дружба самая главная ценность – это снятие границ. Подруги Жанна та Вікторія не проти товаришування у мережі, але сподіваються, їх дружні стосунки в реалі міцніші за інтернет-спілкування. Я надеюсь, наша дружба будет длиться всю жизнь, и хотелось бы очень в это верить. Я тоже так думаю, что у нас все получится и дальше. Маргарита Гетман, Іван Фоміченко, «День за днем». Це всі новини на цю мить. Якщо вас зацікавив конкретний матеріал, його ви можете знайти на нашому офіційному сайті kodetrk.tv. Маєте важливу інформацію, повідомляйте нам на електронну адресу dzdnews@ukr.net. А через кілька хвилин зустрінемося у темі дня. Залишайтесь на каналі «Кіровоград». Інформаційний партнер програми «Новості КР.UA». Першого липня – у день гавайського прапору та, що більш суттєвий для нас, у останній день липня. Метеорологи постаралися бути дуже точними у своїх даних. Втім, як і завжди, яку саме погоду обіцяють нам синоптичні служби у цей чудовий день, розповім вже за мить вам я, Анна Усікова. Вітаю! Тож, 31 липня на Кіровоградщині очікується мінлива хмарність, опади загалом не передбачаються. Втім, на заході Кіровоградської області можливий короткочасний дощ. Вітер змінних напрямків – від 0 до 5 метрів за секунду. По області температура повітря вночі очікується від 13 до 18 градусів. Вдень – від 27 до 32 градусів вище нуля. По місту температура повітря вночі коливатиметься від 14 до 16, вдень очікується 29-31 градус по значкою «плюс». Радіаційний фон по місту становить 12 мікрорентген за годину. Бажаю вам душевно попрощатися з липнем та привітно зустріти серпень. Гарного настрою та залишайтесь з нами на хвилі каналу «Кіровоград».
Цивілізаційний вибір України. Таку тему цими вихідними в столиці обговорювали прихильники громадського руху «Український вибір». Першим і головним питанням на конференції постала тема роздоріжжя, на якому опинилась Україна. Вибір між західним та східним вектором економічної інтеграції. Событие, которое может состояться в Украине в конце ноября 2013 года, на мой взгляд, является самой огромной и самой реальной угрозой нашей независимости, нашему суверенитету, нашей экономике и нашим православно-славянским ценностям за все годы независимости Украины, начиная с 91-го. Деякі науковці впевнені, питання вибору взагалі не повинно виникати, адже за нас це зробили предки під час хрещення Русі. За нас цей вибір зроблений був тисячу років назад, і благодаря цьому вибору ми, собственно говоря, до сих пор живемо і здравствуємо. Не було б цього вибору, не було б ні України сучасної, ні Росії. І, собственно говоря, тільки оставаясь на цій стезі, ми можемо твердо, уверенно смотреть в будущее. Православно-слов'янські цінності – основа цивілізаційного вибору України, вважає Віктор Медведчук. Абсолютно понятно, що сьогодні Україну хочуть оторвати від семи слов'янських народів. Абсолютно ясним і понятним є те, що задача, яка поставлена западно-християнською цивілізацією, такими центрами, як Брюссель і Вашингтон, сьогодні розвивається і набирає сили в плані того, щоб відгородити Україну на постсоветском пространстве от стран, которые сегодня являются полноправными членами таможенного союза. Також на конференцию завітав президент Російської Федерації Володимир Путін. Він запевнив, що у разі вступу України в митний союз, вона там буде рівноправним членом, а економіка за період співпраці покращиться. У нас підйом постійний. Повторюю ще раз, ми будемо вважати любой вибір наших українських партнерів, друзів і братів. Значить, вопрос тільки в тому, як ми договоримося о совместной работе на абсолютно равноправных, честных, понятных и прозрачных условиях. Після президент Російської Федерації поділився своїм баченням щодо православно-слов'янських цінностей та єдності України, Росії та Білорусі. Мысль о единстве Запада и Востока Руси, которая началась здесь, еще раз повторю, в Киевской и Днепровской купели. Мысль о единстве Запада и Востока Великой Руси, она всегда присутствовала, как на Востоке, так и на Западе, де проживав наш народ. Після своєї доповіді Володимир Путін подякував аудиторії за проведену просвітницьку роботу з висвітлення важливих для суспільства тем. Далі учасники конференції знову перейшли до обговорення, які наслідки будуть для України після обрання інтеграційного курсу. Політичний вибір не так далеко, все одно відбудуть якісь, так сказати, события, вони будуть підписані, не будуть підписані, будуть підписані в ту чи в другу сторону, весь вопрос, що буде далі. Володимир Семеноженко вважає, що з обранням Сходу чи Заходу Україна змінить не лише свою економіку, а й суспільство в цілому. Нужно не просто возвратиться к ценностям, вот те, которым мы пришли в своем выборе, а нужно так умело построить духовные, культурные традиции и современные вызовы, чтобы это была максимально та модель, которая бы сделала бы нормальное общество. Митний союз чи зону вільної торгівлі з ЄС, на думку Віктора Медведчука, має обирати народ, а не провладні посадовці, які не звертають увагу ані на соціальну думку, ані на Конституцію України. Підписання соглашення об ассоциации с ЕС и зоны свободной торговли противоречит нормам действующей Конституции. Таких норм и статей около 12. Что это означает? Это означает, что эта тема тоже замалчивалась. И поэтому сегодня становится понятным, почему документ, проект соглашения с ЕС, парафированный проект, і договор зони свободної торгівлі був фактично секретним документом. Лідер руху вважає, що курс на Європу – це одностороння угода. До того ж, не на користь Україні. Ми всі повинні продовжувати активну роботу по утвердженню цих цінностей, по утвердженню тої позиції, яка приведе нас дійсно к тому состоянию і країни, і общества, яке ми искренне, об'єктивно, закономерно хочемо. Вот этого я всім нам искренне желаю. Спасибо.
Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під 3% річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті minregion.gov.ua та за телефонами 284-05-64 у Києві або 24-66-85 та 24-66-77 у Кіровограді. На часі тема дня, і у студії сьогодні начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Наталія Ревенко. Доброго вечора, пані Ревенко. Влітку для лісівників актуальна тема пожежної безпеки. Розкажіть, чи все спокійно на Кіровоградщині? Ну, враховуючи, що це пожежно-безпечний період і в області є хвойні насадження, у нас на сьогоднішній день вже сталося 10 випадків низових пожеж. Це 8 випадків по Світловодському лісгоспу і один випадок по Компаніївському лісгоспу. Але лісівники сьогодні роблять максимум для того, щоб запобігти виникненню цих лісових пожеж. Це і створення мінералізованих смуг протяжністю 380 кілометрів сьогодні вже зроблено, і догляд за мінсмугами більше, майже 2000 кілометрів, і перекриття позапланових доріг. Ну і, звичайно, постійно проводиться патрулювання, рейдові бригади постійно патрулюють, хвойні насадження, проводять бесіди через засоби масової інформації. Багато йде інформації від нас, від лісівників, від працівників МЧС, як правильно поводитись влітку в лісових насадженнях із вогнем безпосередньо. Ну і, звичайно, це дає свій результат сьогодні. Ну, вони є пожежі, але їх мало. Незабаром відкриття мисливського сезону на Пернату Дичину. Розкажіть, коли саме і які особливості цього сезону, цього року? На Пернату Дичину ми плануємо відкрити полювання з 10 серпня. Воно буде проходити до 30 листопада включно. Днями полювання є середа, субота та неділя. Які ліміти, власне, вже є вони? Ну, на Пернату Дичину лімітів не встановлюються. Ліміти встановлюються на диких парнокопитних тварин. І в нас відкриття полювання планується з 2 листопада по 29 грудня. Виключно дні будуть полювання – це субота і неділя. І на хутрового звіря з 24 листопада по 26 січня, уже 14-го року. І полювання буде виключно неділя. І, власне, скільки вже маємо цих тварин і скільки можна буде їх відстріляти? Ну, якщо говорити, у нас в лютому місяці щорічно проходить таксація мисливських тварин. На сьогоднішній день, згідно результатів таксації, оленів у нас нараховується в області близько 300 голів, кабана більше 1100 голів і козулі 5670 голів. Якщо говорити про ліміти, то вони на сьогоднішній день затверджені Міністерством аграрної політики та продовольства України, тому планується цього року провести полювання 144 полювань на кабана, 130 полювань на козулю і 9 полювань на оленя. А скільки ви вже дозволів видали і ліцензій? Ліцензії беруться безпосередньо перед проведенням сезону полювання. Це буде ближче до в листопаді місяці. Кінець жовтня, початок листопада. Щодо безпеки, власне, на полюванні, чи є у вас правила нагадування мисливцям про безпеку? Звичайно, це поводження зі зброєю в першу чергу. І, ну, враховуючи, що на сьогоднішній день ми плануємо відкриття 10 серпня, я хотілася звернутися до всіх мисливців, а в нас їх нараховується в області більше 19 тисяч, звернутися з проханням про те, щоб вони обережно поводились і зі зброєю, і з розкладанням вогнищ через те, що жарка погода. Якщо це буде відкриття полювання на пернату, чи це біля водоймищ, там багато сухого черету, вітер, тому прохання бути всіх дуже обережними. Екологія лісів також за лісівниками так вийшла, закріпилася. Скажіть, будь ласка, чи проводитиме ви акції з цього приводу, з приводу того, щоб був чистий ліс, щоб не засмічували його? Ми постійно проводимо цю роботу, і у нас перша акція, яка вже шостий рік поспіль крокує Україною, це акція «Майбутнє лісу в твоїх руках». Під час проведення цієї акції ми і створюємо нові насадження, і прибираємо наші рекреаційні пункти, наші лісові насадження. Ну і, звичайно,
звичайно, агітуємо всіх людей правильно поводитись у лісах наших, бути обережними, думати про чистоту і наше довкілля. Розкажіть, як пройшла остання акція? Остання акція була дуже масштабна, вона проходила у нас в квітні. Протягом місяця була ця акція. В кожному лісогосподарському підприємстві, в нас їх 9 нараховується в області, це і залучалися діти, і студенти, і просто люди бажаючи, всі приймали участь в наших заходах, всі, хто бажання мав посадити своє дерево, посадив. Звичайно, вже черговий раз, мабуть, 3 рази поспіль ми із засобами масової інформації, вони також дуже активно долучаються до наших заходів і прибирання лісових насаджень безпосередньо також. Цього року також було близько 30 журналістів. Приймали участь «Чистий ліс». Прибирали рекреаційну зону Берізки, наш рекреаційний пункт. Ви слідкуєте за зеленими насадженнями, отже, слідкуєте і за тваринами. Розкажіть, будь ласка, так, що лісівники роблять, власне, у лісі і як допомагають тваринам? Ну, зазвичай це підгодівля тварин взимку, коли тварині тяжко добути собі корм, тому ці мисливські угіддя, які в нас є, мисливські угіддя закріплені за, взагалі, якщо то в області говорити, у нас є 30 користувачів мисливських угідь. 5 із них закріплені за державними лісогосподарськими підприємствами. Звичайно, всі користувачі мисливських угідь, вони зимою здійснюють і підгодівлю диких тварин, звичайно, через те, що зимою дуже тяжко добути тваринці з-під снігу собі корм, тому ставляться кормушки, розсипається корм, ну і відповідно відслідковується, щоб ніде не було, ну, хворих тварин, якщо то надавати допомогу їм в цьому. 5 державних підприємств, а інші хто це? Інші це у нас є 23 користувача, це УТМР у нас і один ФСК «Динамо». України. А що це за організації? Розкажіть детальніше. Це мисливські організації, зазвичай громадські організації УТМР. Це, якщо не розшифровується. Люди, які отримують дозволи у вас, вони мають право стріляти і на території цих організацій, не державних? Так, все, для того, щоб проводити полювання, потрібно отримати картку обліку. Тому у нас щорічно, якщо говорити так, мисливці знають, їх отримати можна в обласному управлінні лісової мисливського господарства або безпосередньо в районних організаціях. І, в принципі, якщо говорити так, без цієї картки полювання заборонено. Тобто це вже буде браконьєрство. Зрозуміло. Наостанок нагадайте про штрафи за браконьєрство. Якщо говорити про штрафи, то на сьогоднішній день за незаконну, ну, по-перше, стаття 85 адміністративного кодексу, вона говорить про те, що в разі, якщо незаконне полювання, порушення правил полювання, це безналежно на те дозволу в заборонено місцях і таке інше, то тягне за собою попередження або накладання штрафу від 102 гривень до 1020 гривень. Якщо це повторне порушення правил полювання, то штраф уже від 1020 до 2040 гривень. Але якщо при цьому ще були завдані збитки мисливській фауні, то, наприклад, за незаконно добуту косулю за одну голову це 8 тисяч гривень, за кабана це 10 тисяч гривень, за оленя плямистого 10 тисяч, за оленя благородного 15 тисяч, за зайця русака 500 гривень. Якщо говорити про птахів, лебідь – це 1000 гривень, гуси, фазан, куріпка – 500 і качки і лиски – це 250 гривень. А якщо це ПЗФ, природозаповідний фонд, то там значно вище штрафні санкції. Якщо це ПЗФ, незаконне знищення тварин у природозаповідному фонді України, то залося сьогодні, на сьогоднішній день Кабінетом міністра прийнята постанова про затвердження такс для обчислення розміру збитків за порушення законодавства в природозаповідному фонді, то тому тут уже залося буде 40 тисяч гривень. Я думаю, ну, як приклад, мені здається, краще все отримати законним шляхом, отримати від полювання лише задоволення. Дякую, пані Ревенко. Гадаю, що браконьєрів налякають такі суми штрафів. І нагадаю, що у студії день за днем теми дня була начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Наталія Ревенко. На все добре та приємного вам вечора разом з каналом «Кіровоград».
Зарплатні борги існують і не тільки у приватних підприємств. Загальна сума несприємних – близько 940 мільйонів гривень. Щоби пришвидшити виплати, у профільному міністерстві утворили спеціальну комісію. Керівники підприємств, відповідальні за виконання заборгованості, викликаються на засідання уряду, активно залучаються правоохоронні органи. Протягом першого півріччя по всій Україні відкрито 1696 кримінальних справ. Підприємства-банкрути – проблема останніх 15 років. Колишні працівники після судової тяганини зазвичай так і лишаються без грошової компенсації. Нині у Мінсоцполітики розробили новий метод боротьби із неплатниками-роботодавцями. Ліквідацію боргів візьме на себе держава. Однак максимальний розмір виплати не перевищуватиме 4,5 мінімальних зарплат. Нині це 5161 гривня. Ліквідувати ці борги пропонується за рахунок коштів фонду спеціального страхування на випадок безробіття, як один із додаткових видів страхування. Фактично йдеться про механізм, який дозволить у стислий термін ліквідувати майже половину боргового тягаря по зарплатам. Запровадження такого методу стане можливим лише після ухвалення відповідного законопроекту. Нині документ передали на розгляд виконавчих органів влади. Якщо парламент не відхилить пропозиції Мінсоцполітики, то вже від 1 січня наступного року механізм ліквідації боргів запрацює. Новий час головних новин області. День за днем о 19 та 22.00 по буднях.